Більше як півсотні жителів селища Комиш-Заря зібрались на зустріч. Усіх об'єднала одна проблема – відсутність води. У нашому посілку всього на цю сторону 2-3 колодязі з питьєвою водою. Все остальне – люди, хто може, поїде, а хто не може, платять гроші для того, щоб хтось привіз хоч відеречко води на неділю. Це можна так жити? Не можна. Дорог нема, проїзду на ту сторону нема. И сейчас вода вообще ушла. Не было дождей, воды нет у людей. Ведро, пол ведра становится на дно. Это что, вода? Останнім часом рятують лише колодязі загального користування. Такі розташовані у різних куточках селища, але води стає все менше і там. Дістатися їх можуть далеко не всі. Як, наприклад, 83-річний пан Микола. До найближчої криниці більше кілометра. Тут набирає декілька пляшок, щоб вистачило на тиждень. Так, ви треба запросити, коли якому-то місяця, або не запросити за комунальні, або не дітей. Мешканці селища обурюються. За стільки років централізований водовід будувати не розпочали. Голова Комиш-Зарянської об'єднаної громади пояснює – проєкт є. Почали розробляти ще у 2012 році спільно з облводоканалом. Планували протягнути водогін сусіднього Більмака. Тоді змінилася політична ситуація в державі. І вже в 2016 році, коли дійшло діло вже майже до будівництва, одна із вимог облводоканалу було, що в них не вистачає води на подачу до Комиш-Зарі, і була до нас прохання, вимога, щоб ми подавали їм скважину у них, там в селі Широкиному у нас є, там біля села Більмак, на подачу нам води. Це більше мільйона гривень. Ми, звісно, не в змозі були виділяти такі кошти. У селі вже попрацювали геологи, знайшли місце, де можна пробурити скважину. На роботи потрібно близько 600 тисяч гривень. За коштами громада звертається до обласної ради. Думаємо, що місяця через два ця скважина повинна бути буритися вже в селищі Комиш-Зарі. На зустрічі також підіймають питання про оперативні заходи, підвіз води та про чистку існуючих колодязів. Взяти на свій баланс криниці селищна рада не може за законом. Після довгих обговорень людям пообіцяли надати допомогу. Якщо йти через те, що виділити гроші з бюджету через матеріальну допомогу на почистку колодязів, то це є варіант, який ми проголосуємо там, допомогу вам. Ми напишемо, як це, вам 2000, наприклад. Ну це не, розумієте, тільки ж не, ви ж обратно поміть, це повинні общественні колодязі бути. Щодо підвозу води – ніяких обіцянок. Та попередні розрахунки такої послуги все ж таки мають зробити. Наприкінці зустрічі утворили робочу групу за участі жителів селища. Я хочу так, щоб ми зустрілися через дві неділі, і хай нам председатель доложе, що зроблено, щоб успокоїти народ. І продовжать роботу. Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Більмацький район, ТВ5.